У нас у Львові є такий дуже гарний творчий базар, який називається Вернісаж, де ви зможете, в принципі, знайти гарні картини. Він знаходиться поруч з театром Зіньковецької, де відбуваються гарні вистави. Тож обов'язково приходьте сюди, тому що тут справді є можливість вибрати і вишиванку, і картини. Ще вам покажу картини зі Львовом і не тільки. Але дуже гарні. Тут рамки готові? Рамки є готові. Я люблю квіти. Бачите, скільки багато картин є. Дуже багато.